Я вітаю глядачів телеканалу Ради. Ефірі, програма Політика ЮЙ. 25 років тому Україна обрала для себе курс. З того часу пройшло чимало подій, але саме 1 грудня 1991 року українці на референдумі обрали, що Україна буде незалежною. Саме про це ми й будемо говорити в нашій студії з Іваном Зайцем, народним депутатом України, першого, другого, третього, четвертого та шостого скликань Верховної Ради. Я вітаю вас в нашій студії. Ви учасник тих подій. Ви учасник ти, того періоду, коли зароджувалася українська незалежність. І от якщо згадувати саме референдум, то практично він підтвердив акт, який був ухвалено 24 серпня. Навіть в тому бюлетені, який роздавали людям, був був текст того акту. Він був невеликий, і українці повинні були відповісти так чи ні. І от неймовірна кількість, практично. Більше ніж 90% українців проголосували за незалежність України призначення референдуму дуже дуже таке широке. Перше, це потрібно було показати, що ага. джерелом української незалежної державності є не домовленості якоїсь кубки політиків. Заря б сказали хунти, наприклад, київської. А що це є волевиявлення цілого українського народу? Що народ, по суті, реалізує своє право на самовизначення через цей реф референдум. Це перше призначення референдуму. Друге. Це те, що референдум заклав невідворотність процесу творення української незалежної держави. Можна це пояснити на такому прикладі. Зараз ми реалізуємо політику євроатлантичної інтеграції, тобто прагнемо до членства України в НАТО. Але на нашому законодав... на рівні нашого законодавства, у певний період було закладена ця мета, а були періоди, де цієї мети і не було закладено. І зараз така прихована мета. Та зафіксована на нашому законодавстві, і тому це робить нашу політику в цьому напрямку дуже мінливою, такою тут дуже дуже сильно, сильна роль відводиться суб'єктивному фактору. Отже, коли українсь... Хто при владі, да, хто при владі. Отже, коли народ проголосував за підтвердження акту проголошення незалежності, це означало, що цей акт, цей документ створення самої української держави, воно освячено найвищою легітимною силою, яка є в. Тобто у це не лише рішення парламенту і тих людей, які були представлені на той момент в парламенті. Так. А це українці. Весь народ підтверджує свою згоду, що Україна від нині має бути незалежною. Вони не просто підтверджували свою згоду. Вони стали, я ж кажу, джерело учасниками. джерелом і стали uh -huh. учасниками творення української держави, формальними uh -huh. будемо так сказати, учасниками і треті. Третій момент, який треба відзначити щодо референдуму, це те, що референдум створював найкращі умови для утвердження України. Як повноправної і повноцінної держави у світі до референдуму, як бачите, процес визнання України mm -hmm. не не було. І, взагалі, ми знаємо позицію заходу, а тоді позицію не Кремля. Невизначеною і... вона була до якогось так. моменту, навіть після проголошення так. акту, все таки нас не визнавали самостійною державою. Так. А практично одразу після референдуму вже друге числа Польща і Канада визнали а, Україну та, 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 першими да тому треба сказати, що. Рішення про призначення референдуму е, на під Твердження акту проголошення незалежності України на 1 грудня 1991 року це було стратегічне рішення дуже важливої історичної, Дивіться, історичної питання. Ваги. референдуму також було неоднозначне навіть в самому парламенті. Адже здавалось спочатку, що достатньо буде акту проголошення про незалежність, і на цьому все завершиться, і Україна стане незалежною. Тоді з'явилась ідея, що потрібно все таки ще провести референдум. Чому ця ідея з'явилася? От наскільки ця невизначеність на міжнародний. Ному міжнародній арені, і зокрема як протидіяла Росія, чи були якісь спроби, яким чином дестабілізувати ситуацію, і все таки схилити Україну і до того, щоб не розпадався союз, для того щоб знову все повернути назад. Референдум завжди був інструментом у руках кремлівської uh -huh. влади, і ми пам'ятаємо референдум 17 березня дев'яносто першого року, і опитування українське сімнадцять 17 березня дев'яносто першого року. І місцеві референдуми у західних областях України, де стояло питання про незалежність України. Тому З, зокрема на Закарпатті досить такий прецедентний uh -huh. був референдум. Це була це було це. Це була це саме. Галицька асамблея, вона uh -huh. прийняла таке рішення, що одночасно із тим горбачовським референдумом і опитуванням загальноукраїнським вони поставили ще одне питання про те, чи хочете вижити у незалежній Україні. 88% громадян, які проживали у цих областях, проголосували саме за незалежність. Тому це була така пробоїна у тій логіці кремлівської влади, і між іншим треба не забувати і про іншу пробоїну. Тоді столиця України, Київ, так само не. Горбачовський референдум не набрав навіть 50% голосів у Києві. Але повернемося до нашого, mm -hmm. до нашого референдуму. Тому питання референдуму на весь час гуляло у Верховній Раді. І референдум це був такий інструмент або стримання, наприклад, процесів суверенізації, або відновлення Радянського Союзу і так далі. Але я б сказав, би, що, що цю ідею. І вперше у Верховній Раді дуже чітко в той день, 24 серпня, 91 першого року, проголосив Ігора Хвиличухновський. Виня голова референдум. Да, виняк голова народної ради, як як голова опозиції. Тоді сказав, що е, треба е, творити українську державу через волевиявлення українського народу. І якщо ми призначимо цей референдум, і якщо український народ е, підтримає е, рішення Верховної Ради, оце буде найкраще волевиявлення, найкращі стартові можливості для побудови української демократичної держави. Тому він не просто проголосив цю ідею. Він поставив е, цю ідею у практичну площину. Він сказав, що треба прийняти постанову Верховної Ради. Де перший пункт буде проголошено, буде проголошуватися, що від нині 24 серпня 91 року Україна є незалежною, там демократичною державою. Другим реченням цього пункту має бути те, щоб провести референдум. Ну і там ще було а там три-чотири пункти було, І були ще три пункти, де мова йшла про розпуск президії Верховної Ради, де мова йшла про заборону діяльності і партії, партії. партії, да комуністичної взагалі партії. Які які сіяли розбрат і національну ненавість в Україні, тому я особисто вважаю, що творцем цього стратегічного доленосного рішення, яким є референдум 1 грудня 91 року, у Верховній Раді був саме Ігор Юхновський. і ми йому зобов'язані саме тим, що українська держава творилася на принципах самовизначення української нації через референдум. А якщо говорити з юридичної точки зору, наскільки потрібен був в референдум така легітимізація ухваленого рішення акту проголошення незалежності в Верховній Раді з юридичної позиції, якщо... чи можна було оскаржити, наприклад, прокурор радянського союзу сказавши, що це рішення було ухвалено парламентом. Люд без референдуму можна було якимось чином оскаржити і сказати, що це незаконно? Були такі спроби, або, хоча б не, настрої? Ні, таких спроб тоді вже не не було. А юридично взагалі могли Але... розпочатися такий про це. Ну такі речі могли б розпочати, але тоді була інша політична ситуація, і тоді ці такі правові речі вони не відіграли дуже такої великої ролі. Тут була політична діяльність. Якщо брати, наприклад, акт проголошення незалежності України, який ухвалила Верховна Рада 24 серпня 91-го року, то появу цього акту російська влада сприйняла недружню. Уже 26 серпня дев'яносто року, тобто через день після прийняття нашого акту, прес-секретар Бориса Єльцина Вощанов, заявив про те, що Російська Федерація залишає за собою право вставити питання про перегляд кордонів з республіками, які проголосили незалежність. А потім, взагалі, пішли такі дуже чудеса. Була розгорнута ціла така пропагандистська кампанія у засобах маси інформації союзних, а тоді вже фактично російських, і призначення цієї кампанії полягало якраз у тому, щоб вплинути на результати референдуму в Україні. Десь у жовтні місяці Горбачов. А Горбачов свою лінію гнув. Він далі продовжував говорити про те, що треба заключити договір про союз незалежних держав. Нічого з цього не вийшло. Давайте почнемо із договору про економічне співробітництво, і потім уже десь у жовтні. Ім, місяці він заявив таке, що він не допускає, як це може існувати радянський союз без України, і він сподівається, що українці і росіяни, які проживають в Україні, такої самої будуть думки. Тобто, це була пряма спроба вплинути на результати референдуму. Я вже не говорю про ті речі, що російська влада, і зокрема Єльцин, наприклад, і той же самий Горбачов, вони лякали захід тим, що якщо Україна вийде із складу радянського союзу, якщо вона буде незалежно. Державою, то тут розпочнеться такий ядерний армагеддон. Більше того, із російських джерел запускалися такі фейки, що от ядерна зброя залишиться в Україні, тому можливий обмін ядерними ударами між Росією і Україною. Все це робилося. Тобто ситуація може вийти з під контролю. з Під контролю це все робилося для того, щоб з однієї угу. сторони зробити. Прихильниками захід uh -huh. своєї політики і російської, і кремлівської, а з іншої сторони, щоб вплинути на результати референдуму. Але тоді такий був тренд: тоді всі політичні сили, всі кандидати у президенти на пост президента, вони всі працювали в одному напрямку В напрямку проведення референдуму і забезпечення ну найкращого результату. І тому ця пропаганда із боку ро. Сії на відміну навіть від теперішніх часів, вона практично не вплинула на результати референдуму. Ну трошки вона там знизила результати в Криму, чи там у Луганській області, чи у Донецькій області, але все рівно і в тих областях за результатами референдумів більшість громадян якраз висловилися за підтримку акту проголошення незалежності згадали... України і створення української держави. Ви згадали про кандидатів президенти? варто сказати, що саме 1 грудня одночасно проводились і вибори президента в цей ждеця Це, обирали першого президента. Тобто, всередині країни, всі кандидати все таки були зорієнтовані і проводили свою кампанію в рамках. Української незалежності ну тут було кілька факторів, які uh -huh. обумовили цю дію, будемо казати, в одному напрямку. Дуже важливо те, що е, президія Верховної Ради е, влітку, тобто в серпні 1991 е, першого року, заборонила е, діяльність комуністичної партії України, і тому не стало того головного середку проросійської політики прокремлівської кремлівської політики. І ясно, що вже прості е, комуністи, вони орієнтувалися е, не на, на настрої на настрої на вже. настрої суспільства. А тоді хвиля була піднята дуже високо до незалежності до своєї державності, і це обмежило простір цієї деструктивної діяльності. З іншої сторони, дуже багато кандидатів було у на пост президента, і вони були різні: були представники демократичних сил, представники національної демократії чи так званого загальнодемократичного руху, так як, наприклад, Гриньов, а з іншої сторони, представником. Від комуністичних сил був Леонід Макарович Кравчук. Тому я думаю, що ті партійні функціонери комуністичної партії вони шукали своєї перспективи саме в перемозі Кравчука. І тут інтерес їхній збігся, і інтерес державний, і інтерес, будемо говорити, владний. Тому були створені такі умови, що всі працювали в одному напрямку, і це якраз заблокувало оту пропагандистську кампанію з боку, боку Росії. І ми маємо сьогодні сказати, що е... тобто з Кравчуком, певним чином, з перспективою обрання Кравчука, і Росія пов'язувала якісь ні, свої... ні, Росія не пов'язувала Росія. І... Вона завжди Росія дотримувалася однієї тої, тої самої логіки. Українська держава, взагалі, не має бути і українського народу як такого немає. Вони завжди вирішували українське питання у, у угу. кардинальний спосіб. Не було. Немає і не буде і такого, не бути. та і не повинно бути такого, як український народ. От і все тому були створені такі умови, що всі ці вектори склалися. І тому такий великий результат, і ці і цей референдум, і ці вибори були дуже демократичними, і тому результат такий хороший, і люди змогли реалізувати свою волю, от в найдемократичніший спосіб, і це було оцінено навіть тими західними політиками, які ще донедавна противилися і появі української держави. А коли вони побачили такий високий результат, коли вони побачили, що референдум відбувся. У демократичний спосіб тоді вже захід змушений був змінити свою позицію. Ну а загалом сумніви були, що можуть бути результати якимось іншими, хоча б десь якась ну можливо, хтось сумнівався або якісь були Сумніви... і які рухи можливо протидії все таки відкривалися? Дже та та кількість людей, які взяли участь в цьому референдумі, ну безпрецедентна в Україні ще в жодному волевиявленні стільки такої кількості не брали участь, адже близько 32 мільйонів. Це близько здається, 84% відсотки да, від да, всього да, населення да, України взяли участь у виборах. Да, ну це практично рекорд, який да, ще не побитий досі. Це, це майже результат, який доходить до угу, до виборів до в, тоталітарних, угу. в тоталітарних країнах. Е, але е, давайте повернемося е, е, до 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 цього. До... До настрою і до, до, до того чи, чи можна було сумніватися, що саме так сумнівалися такий. політики деякі, але сумнівалися саме на етапі прийняття цього рішення угу. про призначення референдуму. Наприклад, і я був належав до тих політиків, які вважали, що можна бійтися без цього тобто, не, не недоцільно без, було без ні, не то що не до можна бітися без цього референдуму. Перед нами маячили приклади інших республік, наприклад, тієї самої Литви. Литва 11 березня 90-го року. Проголосила відновлення литовської державності. Але це відновлення литовської державності, це відновлення дії Литовської конституції, яка була до 1940 року. Це дещо інше, ніж було в нас. От я назву ще один такий б ми згадаємо, По... які я, події я, були згадаю... у Литві. Згадаємо, що я... там були протистояння і була кров. Україна да, тоді да. обійшла ці ну, ці всі події. Ну обійшла, тому що е, Литва йшла поперед. Не треба забувати, що вони були першопрохідцями. Але я згадав один спогад. Вам зараз розповім. Справа в тому, що я належав до тих людей, які хотіли дуже швидко і радикально вирішити питання проголошення незалежності України 20 серпня. 91-го року на засіданні народної ради я якраз от поставив питання про те, що треба скликати позачергову сесію і поставити питання про незалежність України. До тих пір, всі думали, як мінімізувати оті можлив... можливу шкоду від ГКЧП, від можливого введення надзвичайного стану і так далі. Угу. І в той же самий день, 20 серпня, 91-го року, було таке спільне засідання народної ради із представниками партії громадських об'єднань і про те, що. Що треба е, вимагати проголошення незалежності, говорив Юрій Бадзьо, говорив Богдан Тернопільський, говорив Володимир Мулява. І фактично, з 20-го числа уже у середовищі народних депутатів е, ідея е, негайного проголошення незалежності України вона зажила вже у такому робочому, е, робочому ре, режимі. А, але але під, уже в 90, 24 серпня під час самої сесії засідання там виникли інші ідеї, що давайте спочатку ми заборонимо комуністичну партію, голосами комуністів, а потім будемо голосувати за незалежність України. Угу. І, в одну, і під час однієї з перевір я підійшов до Леніна Макаровича Кравчука і кажу: доставте ви на голосування акт проголошення незалежності України, тому що вікно історичних можливостей завжди вичиняється на одну мить і, і якщо ви не встигнете все можна ще чекати десятиліття чи там століття. Але Леонід Макарович мені каже, що каже: ну комуністи не проголосують, не проголосують без референдуму. Яку ставте з референдуму? Ставте з референдуму. Який тут поряд, якраз стояв заступник голови Верховної Ради Володимир Гриньов. І каже: Іван: Невже ви не розумієте, що що ви робите? Я йому відповів: я розумію, що, що ми робимо, але розумію, що ви робите. Я вважаю, що якщо ми проголосимо незалежність України, то і комуністична партія буде заборонена, і ми здійснимо процес декомунізації. Тому сумніві, сумніві, от на, під час прийняття цього рішення були, але питання референдуму, воно було пов'язане з питанням проголошення самої незалежності, і тому той, хто навіть сумнівався у доцільності проведення референдуму, він не міг поступити інакше, як проголосувати за постанову, у якій ну і за акт у постанові мова йшла про призначення цього референдуму. А якщо говорити вже далі у процесі підготовки і проведення цього. Референдуму, то українська влада тут так само відслідковувала цей процес і діяла адекватно. Із Москви я ж кажу, був великий тиск, була ця пропагандивна кампанія. І Ішли такі меседжі, що без укладання договору про союз, ну, про держав. союз незалежних держав чи про договір про uh -huh. економічне співробітництво Україна розпадеться. все. ну почекати, практично, це почекати, під цьому почекати, тиску зараз... піддалися 8 грудня була ні, ні, у біловерській пусті. Не то не то. це йшло я ж кажу, uh -huh. у жовтні місяці, і що це все має розпастися, uh -huh. і Україні дуже буде погано, і так далі, і так далі. То Верховна Рада, Верховна Рада, я не пам'ятаю, чи чи хтось приймала таке рішення, що давайте ми парафуємо цей договір. Тобто, ми не ми вибили із рук Кремля, із рук Росії аргумент. Що ми да ми підпишемо цей договір? По нам важливий був результат. Тому треба було дуже пильнувати за різними діями і до честі нашої влади. Тоді до честі якраз Верховної Ради, все було так, як треба. Ну і з того часу, вже 25 років. Ми консолідуємо. Українців навколо ідеї своєї незалежності на жаль, ми пройшли через багато випробувань, і сьогодні нас українську незалежність випробовують війною. але Творити свою історію як незалежної держави це головне із завдань, навіть на опитуваннях соціологічних українці підтверджують своє прагнення до незалежності. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Іван Заєць, народний депутат України, першого, другого, третього, четвертого та шостого скликань Верховної Ради, був гостем нашого ефіру. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.